Ковальки, водійки, трактористки, охоронниці та навіть водолазки-саперки. Внаслідок війни українські жінки вимушені перенавчатися на нетрадиційні для себе посади. Мобілізація чоловіків вже призвела до значного кадрового голоду, покриття якого лягає саме на плечі українок. Економічні дослідження показують, що в країнах, що розвиваються, як от Україна, більше залучення жінок на ринок праці може сприяти зростанню ВВП. Проте є одне але, і воно доволі суттєве. Працевлаштування жінок негативно пов'язано з рівнем народжуваності. Поява першої дитини зазвичай скорочує кількість робочих годин, а другої та третьої взагалі ставить під питання кар'єру жінки. Народжуваність в Україні і так била всі антирекорди останні 30 років, а з війною справи стали тільки гірші. То чи може Україна подолати гендерний розрив на ринку праці та демографічну кризу одночасно? На щастя, уряди країн світу не один рік практикують сімейні політики, які підтримують жінок у подвійному навантаженні. Тож дізнаємося про них та наскільки демографічна стратегія України до 2040 року, прийнята в травні, відповідає найбільш прогресивним практикам. І перш ніж продовжити, підпишіться на цей канал. Обіцяємо, буде цікаво. Що може статися з кар'єрою за 3 роки? Можна, наприклад, змінити кілька місць роботи, отримати підвищення і навіть цілком змінити професію. А що може статися з кар'єрою за 3 роки відпустки з догляду за дитиною? Зазвичай відбувається втрата навичок. Відповідно, конкурентоздатність жінок знижується, і жінка може обрати не працювати зовсім або працювати мало. Коротше ж, відпустки з догляду за дітьми сприяють швидшому поверненню жінок на ринок праці. Ця гіпотеза має не одне підтвердження. Наприклад, наприкінці минулого століття в Німеччині поступово продовжували відпустку з догляду за дитиною з 7,5 місяців до понад 3 років. Це негативно вплинуло на заробітну плату матерів та ймовірність їх повернення до роботи на повну ставку. Повторення цієї ситуації були в Австрії та Канаді. Однак для скорочення відпусток важливо мати розвинену систему ясел та садочків. Без них жінки не зможуть повернутися на роботу, якщо вони це планують. Адже догляд за дитиною доведеться перекласти на інших членів родини, як от бабусь та дідусів, або ж віддавати значну частину заробітку приватним садочкам і няням. Дослідження МВФ щодо політик європейських країн підтверджує гіпотезу, що більші витрати на дошкільну освіту та її більша доступність полегшують повернення до роботи жінок після пологів. В Україні ж кількість дитячих садків тільки зменшувалася з 24,5 тисяч у 90-му році до майже 13,5 тисяч у 2023-му. Як наслідок, лише половина дітей у віці від 3 до 6 років відвідують ці заклади, тоді як у Європі ця частка складе понад 80%. Дослідження Центру економічної стратегії показало, що необхідність догляду за дітьми – найпоширеніша проблема незайнятості жінок. В опитуванні половина жінок зазначили, що вони не мають альтернативних варіантів дошкільної освіти. Цей аспект демографічна стратегія вже не оминула. Пропонується покращити гнучкість роботи дошкільних закладів і зробити їх більш доступними, надавши можливість розвиватися і приватним дитсадкам, а також оплачувати працю вихователям пропорційно до часу перебування дітей. Тепер до улюбленого, традиційного. Жінки досі виконують більшу частину неоплачуваної домашньої праці, як от прибирання та приготування їжі. За загальносвітовими даними, жінки щодня витрачають на таку роботу в середньому на майже 3 години більше, ніж чоловіки. Очікування, що жінки будуть народжувати, виховувати дітей, виконувати хатню працю та ще й виходити на роботу, накладають на них потрійне навантаження. Одна з політик, яка може допомогти вирішити проблему – це квоти під час декретної відпустки для татів. Ця практика розповсюджена в країнах Скандинавії. Від 1 до 3 місяців із загального часу оплачуваної відпустки з догляду за дітьми надаються саме батьку. Оцінка впливу таких політик у Швеції та Данії показує позитивний ефект на заробітну плату матерів, тобто зниження так званого штрафу за материнство. Тож оновлена демографічна політика передбачає запровадження обов'язкового використання батьком частини відпустки з догляду за дитиною. От тільки чи реально це в умовах війни та мобілізації – питання із зірочкою.
Хоча держава і може зобов'язати татів брати таку відпустку, це не змусить їх використовувати її за призначенням. Чи будуть вони витрачати свій вільний час на догляд за дітьми та займатися господарчими справами, почасти залежить від усталених гендерних норм. До прикладу, опитування, проведене в Азербайджані, Молдові та Грузії, показало, що більшість учасників погоджуються з думкою, що змінювати підгузки, годувати та купати дітей – це обов'язок матері. В Україні погляди схожі. Більше 2/3 опитаних українців вважають, що чоловік має повністю забезпечувати свою сім'ю. А головне покликання жінки – народити дитину. Успішна кар'єра важливіша чоловікам, а жінки краще виховують дітей, ніж чоловіки. Якщо суспільні норми диктують, що дитиною має бути зайнята саме матір, то ці уявлення нівелюватимуть політики, націлені на гендерну рівність. Саме тому міжнародні організації радять урядам таких країн проводити медіакампанії, направлені на руйнування гендерних стереотипів про жіночу та чоловічу роботу, та навіть більше залучати чоловіків до оплачуваної праці з догляду за дітьми, наприклад, в дитсадках. Оновлена демографічна стратегія теж не забула про це, хоча і виявилась не такою красномовною. Обійшлося лише фразою «сприяння залученню батька до догляду за дитиною та рівномірного розподілу сімейних обов'язків». Загалом, плани держави на жінок такі – більшою мірою залучити їх на ринок праці та подолати зниження народжуваності. Стратегія демографічного розвитку України взяла багато світових прогресивних практик. Однак, як і в будь-яких масштабних планах, найважливіше – це конкретні рішення та політики.